Продовжує ефір нашого телеканалу «Телевізійний клуб МГУ». І сьогодні будемо спілкуватися про факультет журналістики цього вищого навчального закладу та його місце в системі освіти України. І я з задоволенням представляю мого сьогоднішнього співрозмовника. Це декан факультету журналістики Ольга Мідчук. Пані Ольго, вітаю. Доброго дня. Ну, наскільки мені відомо, і про це неодноразово повідомлялось в засобах масової інформації, місцевих і всеукраїнських, нещодавно на базі саме вашого факультету відбулась науково-методична комісія журналістики та інформації при Міністерстві освіти і науки. Наші колеги підготували матеріал з цього приводу, я пропоную переглянути і далі повернутися до нашої бесіди. Прошу. Поважних гостей університету зустрічали з хлібом та сіллю. Загалом членів науково-методичної комісії прибуло 34. Проректор Національного авіаційного університету Ярослав Козачок розповідає, що такі засідання проводять часто. Ми збираємося не рідше 2-3 разів на рік таким складом. І відвідуємо один з закладів, вищих навчальних закладів України, де готують фахівців-журналістів. Сьогодні ми у Рівному. Враження чудові, люди прекрасні, заклад дуже хороший, перспективний. Декан факультету журналістики говорить, що це велика честь приймати у себе таку делегацію. Нашому університету випала величезна честь, тому що в цю комісію входять доктори наук із журналістики, які очолюють кафедри, які очолюють факультети, які очолюють інститути, які діляться досвідом, які в свою чергу переймають досвід нас, які приймають багато законотворчих проєктів. Комісія займається аналізом змісту журналістської освіти та впровадженням тих чи інших документів, які регулюють її систему. Сьогодні ж на засіданні обговорять ряд таких важливих питань. Ми будемо обговорювати доцільність переходу з 4 років на 3 роки бакалаврату, бо є такі пропозиції у законі про вищу освіту. Ми розглядаємо і аналізуємо ті навчально-методичні матеріали, які університети готують. Засідання науково-методичної комісії журналістики та інформації проходило 2 години у закритій формі. Отже, про важливість цього заходу, я думаю, розповів нам саме цей матеріал. Однак я хотів би зупинитись на коментарі голови комісії Володимира Різуна, де він говорить, що ми будемо обговорювати на комісії, тобто обговорювали доцільність переходу з 4 років на 3 роки бакалаврату. Саме такі пропозиції є в законі про вищу освіту. От хочеться почути ваше бачення, ваш коментар з цього приводу. Чи на часі? Це справді на часі, оскільки Україна в цілому перебуває у форматі реформ. Відповідно, освіта не є винятком і повинна так само відчувати отой пульс і режим, на якому мало би формуватись майбутнє. Якщо враховувати те, що бакалаврат наш буде включати 3 роки, але фундаментальних та дисциплін практичної підготовки – це цілком достатньо для того, аби сформувати нормального, кваліфікованого журналіста. Якщо ж ми будемо мати блок гуманітарної підготовки, який, власне, і формує нам отой 4-й курс, то, відповідно, це буде накладно, тому що ми втрачатимемо цикл практичної і фундаментальної підготовки формування спеціаліста засобів масової інформації. Але при умові, що раціонально розподілення оцих дисциплін по блоках відбудеться, це цілком доречно, цілком на часі і цілком потрібно це робити. Тому що, що казати, Європа давним-давно в такому форматі працює і, власне, не гірші фахівці випускаються у вищих навчальних закладах Європи, ніж в нас на Україні. Ми, власне, на науково-методичній комісії це підтримали. Наш університет і представництво, власне, з нашого університету теж з приводу цього висловилось в позитивному ключі, і, власне, це має бути.
має бути, тому що є закон. І дякувати Богу, міністр освіти, який впроваджував цей закон, він, власне, і залишився, і він однозначно, цей закон буде розвиватись надзвичайно швидкими отими реформаторськими темпами для того, аби освітянська галузь набула чинності у певному європейському аспекті. Власне, ваші загальні враження від комісії, чи в правильному напрямку рухається саме прикладна журналістика українська, оскільки, я думаю, і ви в тому числі неодноразово чули критику з боку практичних журналістів щодо прикладної журналістики, що, можливо, десь не так готують фахівці, можливо, не в тому напрямку приділяють значної уваги. Цікаво, що, власне, критикують ті, хто жодної години не просидів в аудиторії, де готують журналістів. Критикувати дуже просто, а розпочати щось робити, власне, в практичній журналістиці, власне, для того, аби сформувати свідомість особистості, власне, для того, аби допомогти державі стати з колін, це не так легко. І критиканством займаються, ну, нехай мене пробачать колеги, але ті, хто не усвідомлює покликання журналістики. Ну, ми ж не призначені для того, аби от покритикували політика, і він став краще робити. Ми навпаки йому даємо запал, азарт для творення ще кращої бездіяльності, яку він робить. Це по-перше. По-друге, з приводу науково-методичної комісії, з приводу прикладного ключа підготовки фахівців. Так, нас, наприклад, навчальний план включає те, що наші діти вже з першого курсу мають практику. Вони чітко визначаються, чого вони хочуть. Чи телебачення, чи радіо, чи преси, чи дизайнерства, чи фотомистецтва, чи, власне, певних піар-технологій і так далі, тому подібне. Дитя розуміється вже на тому, що воно хоче. І для цього, до речі, дуже гарно, що ми робимо, власне, поєднання теоретико-прикладного такого формату навчання і підготовки. І це підтримується тепер в Україні. Не так багато університетів відійшло від отого класичного формування підготовки спеціаліста, де мають бути лишень лекції і практичні заняття в аудиторіях. Добре, якщо ці аудиторії оснащені. Але якщо, наприклад, університет готує фахівця і каже, що він готує прикладного характеру фахівця, і не маючи ні телестудії, ні радіостудії, не маючи елементарної редакції газети, про що ми говоримо? Наш університет, наприклад, це має. Я думаю, і я з гордістю можу так казати, що голова науково-методичної комісії не просто так обрали наш університет для проведення науково-методичної комісії всеукраїнської. Для регіону це... Не знаю, що це означає, якщо це для України дуже великий захід, тому що раз в рік обирається вуз, на базі якого проходить науково-методична комісія. Якщо не помиляюсь, була зібрана вся Україна, вся географія. Географія, вся карта України була в нас на факультеті журналістики у Міжнародному економіко-гуманітарному університеті. Я думаю, не зайве буде нагадати глядачам, які кафедри існують на факультеті журналістики сьогодні. Сьогодні факультет журналістики розвивається за двома напрямами. Це журналістика і реклама. Відповідно до того, існують і дві кафедри теорії методики журналістської творчості та реклами і мови засобів масової інформації. Враховуючи попит на ринку праці. Я так розумію, теж однозначно сьогодні... вся справа в тому, що керівництво університету чітко слідкує за тим, чого потрібно. Для сучасної молоді, для сучасної дитини, яка ще вчора була учнем, а сьогодні вже потрібно обирати дорослість, обирати себе у всесвіті. Ви говорили про практичну журналістику. Не можу не пригадати ваш такий емоційний виступ під час візиту Мустафи Найєма на факультет журналістики. От розкажіть, будь ласка, що вам не сподобалось у його виступі? Де, можливо, на вашу думку, він трішечки не правий? Чи? Мені сподобалось все абсолютно. Але тлумачення Мустафою того, що чим більше журналіст критикує, тим більше він користі приносить суспільству, я не погоджуюсь з тим. Тому що якщо брати в психологічному аспекті, критика не завжди може піднести людину і допомогти для неї. Критикуючи, ми можемо опустити людину дуже низько.
не задумуючись навіть над тим, що елементарним словом, чи навіть поглядом, чи навіть тим таким необачністю своєю професійною ми можемо зробити все для того, що ця людина зневіриться насамперед в собі. Я давала свої коментарі з приводу того, і я не вважаю, що журналістика насамперед покликана для того, аби критикувати. Сьогодні Мустафа – народний депутат, тепер його критикують так само, колеги по цеху дуже багато. Дякую, Андрій. Це телевізійний клуб «Мегу». Сьогодні спілкуємося з Ольгою Мідчук, деканом факультету журналістики. Лишайтесь з нами, продовжуємо наш ефір. Далі я хотів би поспілкуватись, що робить, власне, університет для того, аби привернути увагу саме до свого факультету, до факультету журналістики, підростаюче покоління, тобто старшокласників, які от через пару місяців будуть шукати, до якого ж вищого навчального закладу вступити, який факультет обрати. І не є секретом, що дуже багато студентів, майбутніх абітурієнтів дивляться на Європу, на Польщу, на Словаччину, на Чехію. Якщо говорити ось про факультет журналістики, і про абітуру, так звану, який називають абітурієнтів. Чи є співпраця в цьому напрямку? Звичайно, є співпраця. Якщо розпочати, що університет робить для цього? Насамперед, хочу повідомити всіх слухачів і глядачів про те, що університет готує до зовнішнього незалежного оцінювання дітей на безкоштовних засадах. Це по-перше. По-друге, надає консультування з приводу вступу у вищі навчальні заклади у вузи Європи. Теж, до речі, безкоштовно. І третє, якщо брати формат нашого факультету журналістики, що університет робить, підтримує абсолютно всі проекти та ідеї, які ми озвучуємо. От нещодавно відбулась на базі факультету журналістики прекрасний захід для дитини, прекрасний захід для батька-матері, де дитя могло себе відчути вже журналістом, будучи ще учнем. Ми провели бізнес-школу журналістики. Я пропоную зупинитись на цьому. Наші колеги підготували з цього приводу сюжет. Давайте переглянемо, далі поговоримо. Майстер-класи від провідних журналістів цікаві з точки зору практичного спрямування лекцій, правова консультація, екскурсії та навіть урок бойового мистецтва. Учні проєкту «Школа бізнес-журналістики» розповідають, за 2 тижні їм вдалося не лише збагатитись цінними знаннями, а й самоствердитись у своїх прагненнях. Цей проєкт навчив мене правильно брати інтерв'ю, самозахисту. У нас було вчора заняття з кунг-фу. Взагалі, дуже багатому навчив через те, що в нас було 2 заняття з адвокатом, як правильно захищати себе в суді, і так далі. Понад 20 абітурієнтів зацікавилися таким навчанням і в результаті отримали відповідні сертифікати. Організаторам вдалося не лише ознайомити їх із журналістським ремеслом, а й продемонструвати, як можна відкрити свою справу у сфері мас-медіа та стати успішним. В Рівному насправді немає аналогів такому проєкту. Він абсолютно відрізняється від усіх шкіл, курсів, лекцій, тому що це є спецкурс бізнес-журналістики. Абітурієнти знають, скільки вартує друк видань, скільки тест, скільки все, які треба закони знати, що треба вміти. Абітурієнт може провчитися в університеті 2 роки, щоб за цей час назбирати певні кошти, вільно відкрити свій бізнес у сфері журналістики завдяки нашому проєкту. Готові прийняти на навчання цих учнів і на факультеті журналістики МГУ. У нас прекрасна матеріально-технічна база. Ніде ніякий студент, учень сьогодні не був обділений увагою викладацькою і водночас не був обділений вмінням навчитися працювати на якійсь техніці. Чи це радіостудія, чи це телестудія. Організовувати ось такі навчання в рамках проєкту «Школи бізнес-журналістики» волонтери планують щороку. В майбутньому задіють інші факультети МГУ, яким теж є чим пишатися.
Отже, співорганізатор, випускник, я так розумію, вашого факультету Дар'я Лосик, тобто людина, яка вчилася і яка знову прийшла з пропозицією. Чи часто так буває, коли випускники пропонують щось своє? Часто буває. І це, мабуть, є тою оцінкою роботи нашого факультету і нашого колективу, і нашого університету в цілому. Якщо випускник звертається із своїми проектами, із своїми баченнями до співпраці на той факультет, звідкиля вийшов, то він бачить в тому користь. І з гордо піднятою головою скажу, що робимо ми те, чого потрібно. Це по-перше. По-друге, якщо ж брати те, що, власне, на базі нашого факультету є можливості для впровадження, власне, цих бізнес-проєктів, це не бізнес-проєкт, просто ми назвали це бізнес-школа журналістики, для того, аби дитя навчилося, як правильно заробляти гроші в журналістиці. І орієнтуватись на ринку праці. І орієнтуватись однозначно на ринку праці. І коли ми маємо свою матеріально-технічну базу, і не йдемо, не просимо, дозвольте нам в телестудії покористуватись і в радіостудії, бо діткам потрібно показати. І головне, ми не займаємось профанацією. Ми залучаємо до отого першого кроку, першого шляху дитини провідних фахівців України і Рівненщини в тому числі. Ми не займаємось профанацією бачень дитини. Ми не займаємось профанацією тлумачення поняття журналістика і профанацією її прикладного аспекту в сучасному інформаційному просторі. Дякую. Якщо говорити про рік 2015, рік 2016, із врахуванням отих пропозицій, які були в тому числі озвучені і під час науково-методичної комісії, і, можливо, із врахуванням побажань пропозицій, які були озвучені батьками і старшокласниками під час проведення школи бізнес-журналістики. От ви, як декан, як керманич цього факультету, можливо, що плануєте в новому році? Удосконалити, змінити або ще щось запровадити? Плануємо розширити насамперед спектр спеціалізацій. Тому що спеціальність є, так, журналістика або ж реклама, спектр спеціалізації. І, власне, спектр спеціалізації буде розвиватись відповідно до попиту ринку праці. Чого нам не вистачає в регіоні, в Україні? Це по-перше. Якщо ж брати з приводу такої глобальнішого обсягу понять 2015-16 рік, що нам чекати на факультеті журналістики? Чекати Всеукраїнської олімпіади, тому що на науково-методичній комісії було визначено наш факультет журналістики, наш університет для проведення Всеукраїнської олімпіади із журналістики та реклами. Це дуже поважно, це дуже серйозно і, мабуть, неспроста. Тому що ми заявили в свій час про себе призовими місцями на всеукраїнських олімпіадах і нас знають. Це в Херсоні була олімпіада, наша студентка Кобилянська Галина зайняла третє місце на Всеукраїнській олімпіаді журналістики. Це почесно, серед 70 учасників і цілком нормально і доречно, ну і скажу чесно, очікувано, тому що от, власне, отой аспект поєднання теоретико-прикладного ключа, який присутній в нашому навчальному процесі, він завжди дає про себе знати і завжди ми його використовуємо, власне, в таких от форматах заявлення про себе. Наприклад, олімпіада. Особисто Ольга Мільчук, що очікує від 15-го року, від нового року? Очікую хороших абітурієнтів. Очікую впровадження отих наших задумів, які є в університеті, для того, аби студентові було ще цікавіше навчатись у нас на факультеті. Очікую позитиву і очікую миру, тому що, власне, те, що відбувається сьогодні в країні, дуже відбувається і на настрої дитини, і на бажаннях дитини, і на тому, що все ж таки ми не можемо бути байдужими, тому що навіть на факультеті журналістики ми не є на місці подій, так, які відбуваються, які розвиваються, але ми є разом з нашими колегами, ми є разом з тими українцями, які хочуть справді правди. Я вам щиро дякую за цікаву розмову. Декан факультету журналістики Міжнародного економіко-гуманітарного університету Ольга Мільчук була нашим сьогоднішнім співрозмовником. Сподіваюсь, ця бесіда видалась цікавою насамперед для старшокласників, котрі
планують пов'язати своє майбутнє з журналістикою, а також для їх батьків. Дякую, що провели цей час разом з нами. Побачимось.